Я прошу сідати. Ловлю себе на думці, що сьогодні я вперше проповідую з кафедри, коли серед моїх слухачів немає Ігоря Борисовича. Я поділюся тим, що для проповідників нашої церкви означала сама його присутність. Перш за все, він був людиною, яка завжди молитовно супроводжувала тих, хто проповідував. Він сам просив, щоб молитися за нього, коли він йшов проповідувати, і так воно здається, ну, ти ж, брате, стільки років вже ж проповідуєш, ну, невже ще треба молитися, але він завжди абсолютно щиро просив, щоб молитись за нього. І, звичайно, він молився сам за тих, хто проповідували. Також у нього ще була одна така річ, знаю, звичка це назвати. Тож, кожен пресвітер, я думаю, ви це десь розумієте, так? От він пропускає через себе кожну проповідь, правда? Він постійно, ну, в увазі, і ось, коли він особливо ближче сидів, чи тут, то коли десь проповідник затинався, десь от губив, можливо, слово, думку, він завжди був поряд, щоби підказати, от кинути слово. І досить часто це було якраз досить корисно, знаєте, він слідкував і міг порадити. Тому ось сьогодні так, але ми дякуємо Богу за Борисовича. І також в мене, звичайно, питання і прохання. Приєднайтеся, включіться, хто ще не включився, ось цю місію молитовного супроводу тих, хто проповідує. Сьогодні також в двох особливих для мене людей особливий день. Сьогодні моїх батьків золоте весілля. 50 років, день в день, коли вони побралися, тому дякую, тато, мама, за вас. І дійсно, дякую. Ми вже закінчуємо серпень. Буквально за якийсь тиждень вже виповниться, можна так сказати, півроку, відколи ми живемо в період карантину, корони. І, напевно, час поставити собі запитання, ось цей період, як він змінив моє життя, як він вплинув на моє життя. Однозначно, що цей вплив був. І ось ті факти, коли ми прощаємося з нашими рідними, це також ось фактор цієї хвороби. А як ви здобули, втратили, навчилися чогось? Я зустрічав тих, але їх не так багато, хто каже, що ну, цей період цієї епідемії послужив на добро. Але я багато зустрічав тих, і один з тих сам є один з тих, які б раді були, щоб це вже якось закінчилося. Поділюся також з вами тим, що і пресвітери мають свої переживання в цей час. Не тільки про те, щоб всі члени церкви були фізично здоровими, але піклуванням кожного пресвітера є те, щоб члени церкви духовно залишалися здоровими. І, звичайно, є певний острах того, як ось місяці без регулярних зібрань, де всі разом можуть бути, як ось ті місяці неможливості зустрічатися, збиратися всім разом, як вони вплинули на духовний стан членів церкви. І чи бува, десь хтось не загубився по дорозі? Хтось, напевно, знайшов собі вже інших пасторів, знаєте, десь на просторах інтернету, і з болем знаємо ті ситуації, коли людина, член церкви, але абсолютно не в курсі, що відбувається навіть в церкві. Не читає повідомлень, не читає розсилок, коли питаєш, ну, а духовно де ти кормишся? Ну, я там маю собі десь когось там, десь там в інтернеті. І одне діло, коли це здорова їжа, ну нехай вже так буде. Але хто знає, якщо це не якась отрута. І тому, звичайно, ми маємо свої переживання. І в той час, коли хотілося б, щоб ось це все закінчилося вже нарешті,
ми маємо нові новини і навіть новини цього тижня. Карантин продовжили, кількість хворих зростає. В Фейсбуці один з моїх, ну, знаєте, як друзів фейсбучних оцих пише: ось, Господи, дай мені дожити до часу, коли я видам своїх доньок замуж. Ну, я думаю, ну, хороше бажання батька, щоб доньки одружились. Але дивлюсь фотографії, та ж донечки зовсім маленькі. Може, ще не зовсім час вже ж про це писати на весь світ, що хочу, щоб доньки замуж вийшли. Але потім читаю, розумію, що корона в серйозному стані, і брат молиться не тільки, може, чи не стільки про те, щоб доньки замуж вийшли, але щоб дожити до того часу, коли це може статися. Один з служителів нашого Львова вчора в важкому стані попав в лікарню, і також корона швидка забрала. Я його бачив ось не близько, за декілька метрів, декілька днів тому. Але почалися серйозні проблеми, і приїхала швидка, і забрали в лікарню. І тому ми маємо визнати, так, це нова реальність. Це нова норма, даруйте, це якась нова нормальність, така ненормальна норма нашого життя, що, очевидно, нам прийдеться жити з цією короною і в цих обставинах, і в карантині ще не один тиждень і не один місяць. Як батько учнів, і, думаю, ви зі мною теж в цьому солідарні, ми не знаємо, який буде цей навчальний рік. Але, напевно, розуміємо, що наразі багато запитань, на які ми не маємо відповіді. І тому, звичайно, виникає запитання: Господи, як бути? Як звикнутись до того, до чого важко звикнутись? Як жити от в цій новій, такій ненормальній нормі, в такій новій ненормальній реальності? Я хочу сьогодні в проповіді нагадати одвічні, декілька одвічних істин для наших непростих ситуацій. Декілька одвічних істин для наших непростих ситуацій. Звичайно, ми звернемося до Біблії, і нашим сьогоднішнім текстом буде уривок з книги пророка Єремії. Уривок з книги пророка Єремії, і зразу скажу, що сам текст, він не є складним для зрозуміння, але часом текст складний для виховання. Книга пророка Єремії, розділ 17. Книга пророка Єремії, розділ 17, і ми будемо читати з 5 по 10 вірші. Єремії 17:5-10. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його. Перед тим, як ми безпосередньо звернемося до цього тексту, дозвольте нагадати історичні умови, в яких звучав цей текст. Час служіння пророка Єремії – це період, коли Північне Ізраїльське царство вже знаходилося в асирійському полоні. А перед Південним царством стояли великі виклики. Могутня армія вавилонського царя Навуходоносора ось-ось вторгнеться з північного сходу в маленьке юдейське царство. І
Звичайно, питання виникає, що робити в тій ситуації? Як бути? Бог запропонував свій шлях. Бог запропонував свій шлях, і він був в наступному. Бог через пророків це говорив знову і знову. І каже своєму народу, я післав цього царя на вашу землю. Ви згрішили проти мене, і тому мусите бути покарані. Але добрим для вас буде, коли ви не будете чинити опору вавилонському царю, а покоритися вавилонському царю. Так він зробить вам, завдасть вам багато болю. Так він виведе вас в полон до Вавилону. Але я буду з вами. Я вас благословлю ось там, в полоні, і через 70 років ви повернетеся до свого краю. Чи проста це Божа порада? Чи простий цей Божий наказ? Чи така легка для сприйняття Божа воля? Ми скажемо однозначно ні. Вона болюча, вона неприємна, вона непатріотична, вона не є доброю, але ось це була Божа воля, і Бог закликає, покладіться на мене, і буде врешті-решт все гаразд. Бо я маю наміри для вас, каже той же ж Господь через пророка, і це є наміри на добро, а не на зло. У той же час у народі були інші думки. У той же час з'являлися ті і інші вожді і пророки, які пропонували свої шляхи для цієї ситуації. Були ті, які казали, ось давайте ми звернемося до держави Єгипет за військовою допомогою і будемо воювати. Інші казали, та ми самі зможемо воювати з вавилонським царем. Були ті, які казали, ну ми ж врешті-решт Ізраїль, ми врешті-решт Божий народ, і ми зможемо протистояти силою Божою проти ось цих ворогів. Були й такі лжепророки, які казали, що ми підемо в полон, але цей полон буде зовсім короткий час. Був пророк, який казав всього 2 роки, і через 2 роки ми повернемося. Але коли Господь чув ось ці думки людей, Господь просто казав, це не від мене. І тому це шлях не на життя. Тому це шлях не на благословіння, а насправді на прокляття і на смерть. І ось так, з яким ми читаємо, ми бачимо цю дуже разючу різницю між тим мужем, який є благословений, поблагословений, і тим, який знаходиться під прокляттям. Насправді, доволі радикальні слова, правда? Доволі радикальна протилежність. І нам здається, ну, що ж, ну, благословіння, зрозуміло, але як же ж то треба нагрішити, яким гріхом великим треба згрішити, щоб Бог сказав, що ось ти знаходишся під прокляттям. І в цьому тексті Господь через пророка дає ілюстрацію. Ілюстрацію на рослинах, які ростуть, росли в Ізраїлі. Ілюстрація, яка була абсолютно добре знайома кожному жителю землі Ізраїля. І ось Господь порівнює і говорить про те, що є ось 2 рослини. Там, десь в степу, чи швидше в пустелі, росте кущ. Чагарник, краще сказати, кущ зазвичай це щось велике, чагарник це щось ось таке невелике, і також росте дерево. Справа в тому, що клімат Ізраїлю чи погода в Ізраїлі ділиться на таких 2 основних періоди. Є зимовий період, це період дощів, і він триває приблизно з жовтня, спочатку листопада, це дощі ранні, як ми їх в Біблії знаємо. І цей період триває аж до весни, приблизно до березня, квітня. Це такий добрий період. В цей період якраз вирощують пшеницю і інші зернові. Як ви знаєте, так, жнива в Ізраїлі, вони не в серпні, але вони приблизно в квітні починаються і десь до середини травня. Ось в цей період зими по-нашому, нашої зими, це період дуже
добрий для рослинності. І навіть пустелі вкриваються рослинністю. Це добрий час, багато дощі. Буває часом прохолода, буває деколи навіть і сніг зрідка впаде. Але зазвичай це той час, коли росте все. Це добрий час. І дерево росте. І навіть у цей чагарник чи кущ, він також має можливість якось вкоренитися. І виноград, і інші рослини, вони ростуть. Але коли закінчується цей період, десь у квітні приблизно, і починається, як в Ізраїлі кажуть, наше суворе літо, коли починається це ізраїльське суворе літо, коли впродовж півроку жодної краплі дощу, тоді стається досить різка переміна в вигляді землі, ландшафту. І буквально за лічені дні, деколи тижні, більшість тої трави, яка виросла сама собою, вона просто засихає. Вона просто засихає. І ось ці чагарники, які встигли десь вирости до сантиметрів 40-50, вони також засихають. Буває зрідка, що якось вони виживають, але це дуже мало ймовірно. І ось тоді стається разюча різниця між деревом, яке посаджене біля потоку, між корінням, яке десь глибоко дотягнулося до води, і травиною, травою, кущиками малесенькими, які якось виросли, але не мають доступу до живої води. І ось таким чином Господь через пророка порівнює і каже, ось подивіться те, що ви бачите навколо себе. Так, є час, є пора життя, коли, здається, всім добре, всім легко, все навколо є дуже добре, але обов'язково прийде пора, прийде час, коли прийдуть випробування, коли прийде спека, коли буде дути сухий вітер. І тоді для всіх стане явно, що в тебе під землею, який твій корінь, з чого ти береш воду, сили для життя. Ми бачимо, що пророк, він ставить певні критерії, ось якості буття чи життя і цього чагарника, чи кущика, і дерева. Пророк говорить про те, що може чи не може жити ось ця інша рослина. Він говорить про якість життя. Якщо навіть живе, то як живе? Пророк говорить про те, що чи має майбутнє ось ця рослина, та інша і всяка інша, чи є майбутнє, і чи вона спроможна приносити плід. За цими критеріями пророк описує і говорить і стан чагарника, і стан дерева, посадженого при потоках вод. Ото що ми читаємо про цей чагарник. Коли прийде спека, так, шостий вірш, він буде, як голий той кущ. Чи листя опало. Живий він, де живий, ми не знаємо, правда? Але він не побачить, щоб добре прийшло. Тобто немає в нього доброго майбутнього. Немає майбутнього. І він пробуватиме в краї сухому в пустині, в краї солоному та незамешканому. У нього немає майбутнього, він не може далі рости, він приречений на самотність, він точно не принесе плоду, все. Але яким чудовим контрастом є дерево. Дуже цікава річ, дивіться, як пророк описує дерево. Він не просто каже, що ось собі росло десь там дерево, так само, як оцей чагарник. Він каже, восьмий вірш, так? Він, як дерево, те над водою посаджене, або інші переклади кажуть, що тут зміст не стільки посаджене, як те, яке пересаджене до води. Тобто воно кимось пересаджене до води. Сьогодні не стільки пересаджують до води, скільки воду підводять під саме дерево. І хто були в Ізраїлі, ви знаєте цю радзючу картину, коли ти ось є територія, де є підведений цей зрошувальний полив капельний, і де немає, буквально пів метра тут камені, знаєте, така постельна земля, і тут поряд буяє життя. Вода підведена.
І ось пророк каже, що це дерево, яке пересаджене до води. Але далі сказано, що не тільки його посадили, але це дерево, яке пускає коріння своє. І тут десь ми бачимо ось таку двосторонню працю. З одного боку садівник, він посадив дерево, чи пересадив його до води, чи підвів воду, але в той самий час дерево не просто собі пасивно якось спостерігає, але дерево, нашими словами, прикладає зусилля. Дерево коріння пускає, ми це бачимо. І далі ми бачимо якість життя ось цього дерева. Ми бачимо те, що в нього немає страху. Скажіть, будь ласка, чим сьогоднішній світ наповнений, як не страхом? Чи можемо ми сьогодні подивитися новини, послухати те, що відбувається навколо, і жодним чином не боятися чи не мати якогось остраху? Чисто по-людськи, знаєте, чисто природньо неможливо. Навіть якщо за себе не боїмося, то хвилюємося, думаю, за наших дітей, за наших внуків, правда? Але тут сказано, що ось дерево, яке посаджене над водним потоком, дерево, яке коріння свої пускає, ми читаємо, так? Воно не боїться, як прийде спекота. І брати і сестри, маємо розуміти, тут не питання того, може не прийде спекота. Ні, вона точно прийде. Раніше чи пізніше прийде. І в Ізраїлі це дуже добре розуміють. Півроку принаймні дощу не буде. Спекота обов'язково прийде. Випробування прийде. Гарячий східний вітер, він обов'язково буде дути. Але ось це дерево зустрічає, чекає оцю спекоту без страху. Написано, що листя його зелене. Ми розуміємо, так? Коли рослинка зелена, значить вона здорова. Коли листя починає в'янути, значить, або якийсь черв'як його під'їв, або просто води бракує в інший спосіб. Тут сказано, що воно, листя має зелене всякого часу, незважаючи на обставини. І далі ми читаємо, що в році посухи воно не буде журитись. Так, листя, вітер буде опікати, і сонце буде опікати його листя, але журби не буде. Те, що Христос каже, та не журіться. Не журіться про те чи інше. Тому що, як би не пекло сонце і не дув гарячий вітер, в цього дерева є доступ до доброї води. І ще одне, ось ця благословена обітниця і не перестане приносити плоду. І не перестане приносити плоду. Восени Ізраїль святкує свято кучок. І це свято, коли народ дякує Богу за те, що Господь благословив врожаєм і зазвичай врожаєм плодів. Якщо весною святкує, тому що жнива були, що пшениці пожали інших зернових, то восени якраз дякують Богу за те, що вродили дерева. Дякують Богу за те, що дерева, які мали доступ до води, принесли свій чудовий плід. І ось паралелі, ось така ясна і зрозуміла ілюстрація того, як складається життя дерева, яке має доступ до води. І для чого ця ілюстрація, для чого вона нам потрібна? Текст дуже простий, в Біблії не раз ми це зустрічаємо, і в першому псалмі, коли Бог каже, ось людина, яка надію покладає на Бога, вона, як ось це дерево. Людина, яка покладає надію на Бога, вона схожа до цього дерева. І людина, яка покладає надію свою не на Бога, тому що, здається, кожен же ж на щось надіється, правда? Вона приречена спадкувати долю ось цього куща чи цього чагарника. А як в нашому житті? Хіба не так відбувається? Кожна людина на щось надіється, правда? Ми живемо поряд з людьми, і кожна людина має якусь свою надію. Надію на краще. Людина хоче кращого. Людина не може бути задоволена тим, що є. І ось людина чекає кращого. Людина щось робить для цього. Але проходить життя, проходять роки. І на превеликий жаль, більшість людей пожинають
просто розбиті сподівання, розбиту надію. Я пригадую час, зараз навчальний рік починається, і пригадую, ось нас в школі, ось ми були, і діти, і такі, всі щасливі, на щось надіялися, але коли зараз я думаю про своїх однокласників, принаймні двох вже немає на цій землі. Дівчина, яка померла від хвороби, не знає, що це було, їх мій однокласник. Я не знав, що ось живучи тут зовсім поряд, він глибоко наркозалежний і помирав від наркотиків, пропав десь безвісти. Хлопець, який займався спортом, хлопець, який був дуже адекватний, немає його сьогодні. І за інших також. Дітьми ми відвідуємо дім молитви, і ми зростаємо, знаєте, дітьми, підлітками. Ось ми всі разом, нам проповідують, нас навчають, нас, даруйте, десь бавлять. Але проходить час. І дуже боляче усвідомлювати, коли ти не дораховуєшся когось з тих, з ким ти разом колись виростав у зібранні в Церкві Христовій. Ми вітаємо щиро тих, які охрестилися, правда, радіємо ними. Я раді бачити тих, які приєдналися до Божої сім'ї, але проходить якийсь певний час, і ми часом когось не дораховуємося. І це дуже боляче. І навіть серед служителів ми бачимо такі речі, як апатія. Є ці моменти, і, напевно, кожен служитель, скажу про себе, ти проходиш часом ті речі, коли здається, все, достатньо, дістали, вистачить, хочу бути нормальним, як всі інші, хочу мати право на приватність, хочу мати якесь право на особисте життя. Чому-то ось є ці моменти. І часом непросто. Слово Боже, воно сьогодні заохочує нас, щоб ми нашу надію зміцнили, поклали нашу на Бога. Щоб ми зміцнили з надією на нашого Бога серед обставин, в яких ми живемо. Цей текст дуже радикально говорить, що насправді надіятися можна або на Бога Творця, або на щось інше, що насправді є лише творивом. Брати і сестри, ось для вас особисто, коли ви чуєте слово от «надія на Бога», які синоніми ви можете знайти до слова «надія»? Ну, синоніми знаєте, да? Слово однакове чи близьке за значенням, ну, звучить іншим. Для вас особисто, ось це слово «надія на Бога», чи часом воно не стало яким настільки заїждженим, що втратило всякий зміст? Що означає «надія»? Ну, надіюсь на Бога, ну. Довіряти, бути впевненим. А що ще? Ну, двоє, дві сестри, дякую, що ви слухаєте. Ось, ну, любити, бути спокійним. Добре, дякую. Є в Біблії ось той момент, таке значення слова «надії», як те, щоб опиратись на щось. От хто є опорою, знаєте, є ці моменти в Біблії, так? От Бога зробити опорою свого життя. Черпати життєві сили. От надіятись це на когось, це від нього черпати сили для життя. Ще один момент. Надіятись це також означає узалежнювати себе від когось. Тобто ми надіємось на кого, це що означає? Що ми ось цій людині довіряємо чи так щось, і ми в певному сенсі стаємо залежними від цієї людини, коли мова йде про людей. Звичайно, надіятись на Бога це означає узалежнитись від Бога. Це означає підкоритись Богу, підкорити свою волю. Це означає, що я обираю когось джерелом своєї радості, джерелом свого, знаєте, свого комфорту. Тобто я комусь довіряючись, я ввіряю своє сокровенне, чи, знаєте, віддаю своє сокровенне і своє дороге, я віддаюсь Господу. І тому перед кожним сьогодні з нас, навіть віруючими, членами церкви, стоїть питання, не таке, знаєте, ну якби правильні питання чи правильні відповіді на правильні запитання, але справді запитання, яке стосується нас. Для тих, хто віримо, що наша надія на Бога, а по факту, от кому віддане місце Бога в нашому житті?
Кому віддане місце, знаєте, надії в нашому житті? Хто має абсолютне право сказати останнє слово в нашому житті? Хто визначає долю нашого життя? Кому ми віддали право визначати долю нашого життя і пообіцяли собі, що будемо радіти і довіряти, якби Він, Господь, не визначив права чи ходу нашого життя? І тому, знаєте, знати правильну відповідь на запитання, хто достойний нашої довіри, це є одне. А ось практикувати на ділі ось цю довіру Богу – це інше зовсім. Ми розуміємо, так, що Богом нашого життя повинен бути лише Бог. Але ми живемо в світі, де є і інші альтернативи. І люди, навіть часом люди, які називаються християнами, знаходять собі інші опори, чи надію свою покладають на інші речі. Звичайно, кажуть, я покладаю надію на кого? Ну, на себе. На Бога надіюся, сам не плашаю. Да? Є такий момент навіть. Бог Богом, але я собі тільки довіряю. На свій розум, на свої фінанси, на зв'язки, на друзів. Так ведеться в цьому світі. І здається, добре, що поганого того, щоб мати друзів, чи що поганого того, щоб мати кошти? Ні, це не є погано. Але проблема, коли ось ці речі, вони починають займати місце Бога чи абсолютної влади в нашому житті. Дивіться, ось цей п'ятий вірш, який ми читали, так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом свою слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Довіряти людям, дружити з людьми, мати кошти – це не є погане. Але проблема, що настільки ми можемо бути, настільки бути пов'язаними з цими речами, що вже Бога немає в нашому житті. Що ми від Бога забираємо право останнього вирішального слова в нашому житті. І тому добре користуватися добрими речами і благами, і зв'язки мати, і все інше. Але проблема починається тоді, коли ми настільки прив'язані до ось цих таких несталих речей, що ми забуваємо про Бога. Дев'ятий вірш, зокрема, нашого тексту, він говорить, в чому проблема, коли ми на людей покладаємось. Тут сказано так, людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його? Людське серце, воно лукаве. Людське серце, воно не є надійним джерелом чи надійною опорою в житті. Ми знаємо прислів'я, дай серцю волю, заведе в неволю, правда? Казала колись моя бабця, каже, знаєш, нікому не вір, дитино, нікому не вір, тільки Богу одному, і собі вір, тільки, але тільки трошки. Бо сьогодні ти кажеш так, а завтра ти кажеш по-іншому. І тому, коли людина каже, я серцем відчуваю, так, я йду за покликом серця, навіть тут треба бути обережним. Тому що сьогодні твій поклик такий, завтра інший. Сьогодні ти стверджуєш одне, а завтра змінились обставини, і ти стверджуєш інше. І тому ось, коли Бог досліджує наші серця, Він є той, який дасть згідно з путю нашої. Він є Бог, який дивиться, досліджує наші серця, щоб знайти людину, яка повністю і цілковито довіряє Йому. Тому, звичайно, ми будемо робити добрі, правильні речі в житті, але результати будемо довіряти Богові. Так, ми будемо йти до лікарів, коли ми захворіли. Ми будемо вчитися настільки добре, наскільки ми можемо. Ми будемо старанно працювати. Але ми знаємо відомий текст Біблії, що готують коня на війну, а продовження знаєте? А перемога від Господа. Коня готують на війну, а перемога від Господа. Ось це правильний стан людини. Як знати, як маю я надію чи не маю? Брати і сестри, є досить простий тест, знову ж таки, виходячи з цього тексту, нами прочитаного. Коли в наше життя приходить засуха, коли дує гарячий східний вітер, коли в наше життя приходять певні випробування, ми чуємо якусь
знаєте, важку новину, яка тоді наша реакція? І ось по нашій реакції на труднощі нашого життя можна судити про те, наскільки міцною є наша надія на Бога. Ви почули? По реакції, по нашій реакції на складнощі нашого життя можна судити, наскільки наша надія є на Господа. Ми ж з вами прочитали, що якщо людина справді утверджена в Господі, то вона не буде мати страху, вона буде зеленіти чи жити повноцінним життям за будь-яких обставин, і ця людина буде приносити плід у всяких обставинах життя. Ось воно. Тому, коли я можу сказати, так, я вже в цьому стані, що в моєму житті не було, моє серце сповнює мир, радість, я живу, я знаю, що я приношу плід для Господа. Якщо ви можете так сказати, то можна сказати, дійсно, брате, сестра, вітаю вас, ви навчилися, що таке справді покладати надію на Бога. Але якщо наша реакція інша, ніби коли все добре, от як в Ізраїлі, поки сезон дощів, знаєте, всі зелені, всі, ну, якби ростуть, ну, і я росту, все добре, але обставини змінилися, і моя реакція, знаєте, я листячко опадає, і носа опускаю, знаєте, чи очі опускаю, і вже посмішки немає. Ну, напевно, що ще я до кінця не розумію в тому, що стосується надії на Бога. Тому дійсно питання, а як воно в нас? І оскільки, я думаю, не тільки я один, а ще хтось скаже, що ну, потрібно працювати над тим, щоб надію мати. Хочу закінчити декількома думками щодо того, ось як зміцнювати свою надію на Бога. Що потрібно для цього? Ну, перш за все, ось як це дерево, яке хтось пересадив, я маю бути певним в тому, що я є в Божому саду, що я належу Господу, що я належу Богові, тому що я повірив в Ісуса Христа. Я розкаюся в своїх гріхах, і я в руках доброго садівника. Це перше запитання для нас. Хочемо бути успішними, хочемо мати той успіх, який від Бога, ми маємо належати Богові. А для цього потрібно розкаятися в своїх гріхах. Для цього потрібно просто навернутися всім серцем до Бога. Визнати своє банкрутство, визнати свою потребу в Бозі, дійсно навернутися до Господа. Ось це перше, що потрібно. А далі, коли ми зробили цей шлях, ось подібно до цього дерева, необхідно пускати коріння своє. Це ми вже читали з вами, так, восьмий вірш. На потоку пускає коріння своє. Ми маємо прикладати зусилля для того, щоб черпати від Бога. Ісус Христос, пам'ятаємо, Він сказав, коли в мені позостанетесь, так, чи пробувайте в мені, я вас буду пробувати. І це не щось, що просто сталося зі мною, це не щось, що, знаєте, воно просто стається, тому що ну, я маю хороші наміри, чи щось таке. Насправді, щоб черпати від Господа воду, воду життя, необхідно прикладати зусилля. Необхідно прикладати зусилля для того, щоб ми пізнавали Господа, щоб розвивали відносини з Богом. Коли ми маємо справу з певною людиною, ось ми вивчаємо характер цієї людини, і ми бачимо, що ця людина достойна довіри. Так, ось людина сказала, людина зробила. Правда, нам легше довіряти цій людині. Нам легше звернутися до цієї людини, знаючи, що ця людина, от що вона сказала, те вона зробить. Подібним чином і з нашим Богом. Якщо ми Його знаємо ближче, якщо ми знаємо Його глибше, якщо ми постійно в цьому процесі, нам набагато легше буде довіряти Богові. Нам набагато легше буде довіряти Богові. Ми знаємо, коли дитина попадає в лікарню, роблять уколи і щось інше, і дитина просить, вона хоче маму. Зазвичай мама, деколи тата. Чому? Тому що вона знає, що там її люблять, там хтось, хто її дуже любить. І там вона намагається знайти порятунок від тої
неприємної ситуації, в якій вона знаходиться. І тому, брати і сестри, довіра Богові – це не те, що ось, ну, я вирішив, в мене, знаєте, якийсь такий от емоційний підйом, чи, можливо, якесь яскраве переживання, все, я вирішив, я надіюсь на Бога, все, надіюсь. Ні. Насправді, надія на Господа – це річ, в якій потрібно зростати. В якій потрібно зростати по ходу життя. Надія на Господа є тоді і зростає тоді, коли наші відносини з нашим Богом, вони зростають. Коли дійсно ми перебуваємо в Бозі і даємо Йому перебувати в нас. Це тоді, коли ми пізнаємо Бога. І для цього потрібно момент. Знаєте, перш за все, для цього потрібен час. Воно так в подружжі нашому є. Чому, знаєте, часом хороше подружжя терплять фіаско? Чому проблеми, здається, на рівному місці між хорошими людьми в подружжі? Чому? Тому що ми не спілкуємося. Тому що, ну, нема часу, так? І ми не чуємо іншої людини, ми не маємо можливість поділитися тим, що на серці нашому. І тому на рівному місці проблеми. Подібним чином в наших відносинах з Богом. Якщо не маємо часу почути Бога, якщо не маємо часу сказати Богові, якщо не маємо часу якось разом осмислити, пережити певні обставини нашого життя з Богом, годі тоді говорити про те, що ми будемо мати надію. В наших молитвах, в наших відносинах з Богом, в моїх відносинах я поділюся тим, що я зараз намагаюся щодня ставити собі питання: «Господи, який ти?» І себе питаю, що я нового дізнався про мого Бога? Що я нового дізнався про мого Бога? Не тільки, ну, дякую за те, дякую за інше, але ставити собі запитання, який же ж то є Бог мій, який ось це і інше зробив в моєму житті, чи в житті інших людей, чи просто взагалі він це зробив. Є багато рис Господа, які захоплюють мене, але я часом думаю, знаєте, ось наш Бог якийсь такий от часом багатий до марнотратства. Ну, от поясню, дозвольте пояснити, що це є. От людина може бачити, ну, хто добрий зір має, 3000 зірок на небі, а він їх створив мільярди. Я собі думаю, Господи, ну цікаво, ну для чого ти створив мільярди зірок, якщо я можу бачити, ну, при хороших умовах, ну, всього 3000. Дивіться, вся історія, і ж ми дійшли до нашого часу, коли телескопами і так далі можуть бачити, і людина, яка має серце, яке схильне до Бога, скаже: «Алілуя». Був час, коли, знаєте, на Чумацький шлях дивилися, це, до речі, було впродовж тисяч років. Дивились на Чумацький шлях і кажуть, ну, ось та смуга, яка йде через небо, це всього-навсього космічний пил. Ну, пил, розумієте, і ось він відбивається і світиться. І не так давно, відносно не так давно, коли сказали, ні, це не пил. Насправді, кожна пилинка – це ще одне сонце, і часом більше за наше сонце. Я думаю, Господь, який ти насправді багатий. Я думаю про ті квіти, які ростуть десь далеко в горах, яких ніхто з людей ніколи не побачить. І думаю, Господь, наскільки ти розкішно багатий, щедрий, вкласти свій геній навіть в квітку, якої ніхто ніколи з людей не побачить. Але вона є. І таким чином ти прославляєшся. І тому, брати і сестри, коли чим більше ми роздумуємо про Господа, тим ми більше захоплюємося ним. Коли в наше життя приходить певна трудність, нам потрібно і тут міцно взятися за руку нашого Господа і пройти з ним через наші труднощі. І ось коли ми з Богом, міцно тримаючись Бога, проходимо через наш біль, наші втрати, ми відкриваємо Господа для себе все з нових і нових граней. Наш Бог, Він сказав в Слові Своєму, що Він є Богом завіту, що Він пильнує над Словом Своїм, що той, хто надіється на Нього, не посоромиться. Це те, що Він сказав. І знову ж таки, нам потрібно і слова Його знати, і обітниці Його знати. І ось, коли ми знаємо Його, і коли ми знаємо Слово, яке Він сказав, це дає нам сили і дасть нам сили проходити і через коронавірус, і через інші непрості обставини нашого життя. Нехай же Господь благословить нас зростати в надії на Господа.
Нехай Господь благословить нас в тому, щоб у всіх наших ситуаціях справді узалежнювати себе від Бога. Щоб шанувати Бога в часи, коли нам добре, і іншим добре навколо нас. І щоб ми, як церква Його, шанували Його тоді, коли навколо вже не є добре. Але силою Божою, життям Його, яке є в нас, ми зможемо Його шанувати всякого часу. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, ми до Тебе приходимо, і ми дякуємо за милості Твої, і ми дякуємо за те, що Ти є Бог життя і Бог-даятель життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні запрошуєш нас продовжити з Тобою шлях і в майбутнє, і в тиждень, який перед нами, і в осінь, якої ми не знаємо. Господи, продовжити, тримаючись за руку Тебе, продовжити з Тобою шлях і в ту ситуацію з коронавірусом, і з іншими труднощами, і хворобами, і переживаннями, і втратами навіть, які ми маємо в житті. Господи, ми дуже немічні, ми дуже потребуємо Тебе. І тому сьогодні ми благаємо, Ти зміцни Духом Святим кожне серце, яке сьогодні плаче перед Тобою, кожне серце, яке сумує, Господь, Твою, дай втіху і Твою, дай підтримку. Даруй, Господи, горнутися до Тебе, пізнавати Тебе, зміцнювати з надією на Тебе, тому що в цьому є наше благо. Пізнавати Тебе, Господь, знаючи, хто сказав слово, і довіряючи Тобі, що Ти не помилишся, що Ти не зрадиш. Благослови нас, як церкву, зміцнюватися в Тобі. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.